Від учора на підйомі до селища Соснове працює ремонтна техніка. Фрезерують асфальтне покриття. Та працює автокаток. Силами працівників лікарні, місцевого лісгоспу та агрофірми села Гончарівка упорядковують більше кілометра узбіч. Порядок робимо, убираємо все, щоб був порядочок тут по трасі, щоб було все, покосили, собрали, бачите, щоб зелень, смотрите, як одразу видать, що зелень, бачите. Ага. Так що займаємося, вийшло много, колектив вийшов, бачите, скільки вийшло наших робочих. Водій Володимир Скворчевський нині на пенсії. Раніше працював у психлікарні, говорить, доводилось їздити сюди щодня. Те, що почали роботи, це дуже чудово. Тому що такі вже ями вже неможливо навіть об'їхати. Тому велике спасибі тим, хто започав цю роботу, і маємо надію, що вона буде своєчасно зроблена. Скажіть, як вам тут дорога? Нічого хорошого не бачу. Колеса можна загубити? Можна. І колеса загубити можна. Надіємося, що зроблять. Ремонтують дорогу за гроші з обласного бюджету. Замовником робіт на ділянці автошляху Сватове-Соснове є Департамент розвитку та утримання мережі автомобільних доріг Луганської області. Загальна протяжність дороги 2,7 кілометрів, ширина 6 метрів. Наразі виконуються роботи з експлуатаційного утримання, саме ямковий ремонт. Роботи виконує підрядна організація «Юра ЛТД». Скільки часу триватиме ремонт дороги до психлікарні, начальник профільного департаменту не прогнозує. Голова Сватівської держадміністрації Олег Кліменчуков на своїй сторінці у соцмережі пише: відремонтувати цю ділянку мають до Великодня. Юлія Щербак, новини на Суспільному.